За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 25 серпня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ обстріляла щонайменше 10 населених пунктів на Харківщині. Загарбники завдали авіаційного удару в районі Орлянського. На Куп'янському напрямку вели безуспішні наступальні дії. Йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Ворог обстріляв село Подоли Куп'янського району, зазнав поранення та був госпіталізований 59-річний цивільний чоловік, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Кількість осіб, які постраждали від нападу кліщів, зросла майже вдвічі за рік, навели статистику у Харківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У новому сезоні тарифи на послуги опалення та гарячого водопостачання для населення Харкова не зміняться, повідомили у міськраді. 25 серпня у світі відзначають День примирливого поцілунку.